Якщо нічого в цьому житті не міняти, то ми зараз так і будемо жити. Правильно. Я за. Треба щось починати. Так. Несколько слов для Йорш Таймс і для телеканала Інтер. Пане Анатолію, чому долучилися до акції на власне чергову масу? Тому що я був з народом і завжди буду з народом. Якщо влада не чує народ, треба народ всі підтримувати, як можливо, і завжди ґрунтуватися нам вокруг ідей розумних. А ідея, я думаю, розумна, тому що влада створила собі офшори, а ми живемо по яких законах? Податок на автомобіль 250 тисяч гривень. Яка людина може сплатити цей податок? Акцизи оці. Це ж такое, якщо ми йдемо до Європи, де в Європі є такі акцизи? Відповідно, можна з закону взяти литовський, наприклад. Далі, сертифікацію вони ввели на автомобілі. Як може Україна сертифікати світової марки? Мерседеси, Тойоти, що це таке? Або Євро 5, вони ввели Євро 5, да? А де в Європі заборонено експлуатувати машину Євро 4, Євро 3? Купувати, продавати будь-що інше. Це не заборонено ніде. Да, нові машини хай випускають, нема питань. Хоч Євро 15, хоч Євро 25. Я б хотів побачити Богдани, якого євро вони, чи еталони. Де там євро, якщо там двигун, наскільки я знаю, Мерседеса 70-х годов. Це євро навіть 2 немає, там євро мінус 0. От. А вони на сьогоднішній день нас заставляють, самі заганяють, як в Біблії написано, вуздечки кладуть, а самі пальцем не потягують. То знаєте, ми були в зверненні обласної ради, я не раз звертався, бо я є депутат обласної ради, по екології Євро 5, вони відмовки дають. Я дзвонив в Кабінет міністрів, вони говорять, я їх питаю, покажіть, ви просите від Росії, нарахуйте, покажіть форму нарахування платежів на газ. Я їх запитав, кажу, розкажіть нам, українцям, як ви нараховуєте платежі для України, для українців на автомобілі, згідно яких пенсія, там 1000 гривень заробітна плата, хай там 1,5 чи скільки середня. Як може людина сплатити 250 тисяч гривень митих платежів? Валова маса – це акцизи. Відповіді немає. Вони кажуть, ми ввели Євро 5. Тобто я їх питаю про податки, вони мені про екологію говорять. І якщо вони говорять навіть за Євро 5, да, то де дороги Євро 5 у нас, де в нас топливо Євро 5, і де в нас освітлення вулиць, розмітка Євро 5. А вони вимагають з людей Євро 5. Це чисто, знаєте, з 15-го року, 1 січня, Порошенко ввів закон, де заборонив вантажні автомобілі під акциз увів. Тобто на сьогоднішній день ми вертаємося знову до КАМАЗів, до ЗІЛів, до газонів, які не тільки задимлюють і вбивають нас людей здоров'я, а ми вертаємося в Совєтський Союз, де автомобіль був методом розкоші, а не засобом пересування. Так от, на сьогоднішній день не тільки позбавлені люди, а й релігійні громади, тому що цей закон про акциз 1 січня 2015 року, навіть релігійні громади, які могли собі будувати храми, будь-які інші, навіть і це, ще такої влади безбожної не було, як оце Порошенко представляє. Це, напевно, злодій вищої марки, ну це ж треба довести, але це дійсно так є.